Рідко хто залишиться байдужим, побачивши мопса. Є багато версій про походження цієї породи, але те, що порода дуже давня, не підлягає сумніву. Втім, єдиної думки щодо країни походження мопса немає. Одні стверджують, що опис цієї породи зустрічався в рукописах стародавнього Китаю задовго до нашої ери. Інші вважають, що мопс – далекосхідна порода, яка потрапила в Європу через Росію. Є також думка, що мопс потрапив до Англії, а потім і в Європу з Індії під час осмо-індійської кампанії. Зараз мопс – порода улюблена в багатьох країнах Європи, а також в Америці і Австралії. Сучасний мопс – це невелика декоративна собачка, що володіє життєрадісним і веселим характером, воліє весело проводити час із господарями або побратимами. Незважаючи на те, що вираз морди у мопса здається задумливим, а очі дещо сумними, він завжди сповнений енергії і до старості готовий гратися, як маленьке щеня. Мопси – дуже вірні собаки. Вони прив'язуються до своїх господарів з перших хвилин спілкування і не люблять розлучатися з ними ні на хвилину. Ці маленькі бешкетники будуть буквально всюди слідувати за вами по п'ятах, активно брати участь в усіх ваших справах. І звісно, яка ж велика виставка без мопсів? Більшість людей думають, що виставка собак – спектакль, та для багатьох любителів – це змагання та гостра боротьба з емоціями за єдине місце, яке варте всіх цих переживань. Перше. Підготовка собаки до виставки – це перш за все тренування для показу у виставковому ринзі. Для цього необхідно привчити вашого вихованця до суспільства людей і собак, а також до правильної поведінки на вулиці. Дуже важливими для мопсів є прогулянки на свіжому повітрі. Хоч на перший погляд мопс може здатися домосідом, це зовсім не так. Активний відпочинок на природі, пробіжки і просто неспішні прогулянки позитивно впливають на здоров'я мопса, підвищують його імунітет і підтримують тіло в хорошій формі. А все це знадобиться вашому улюбленцю у виставковій кар'єрі. Адже показником здоров'я мопсів завжди вважалося сильне, м'язисте тіло, блискуча шерсть і активний, веселий настрій. Огляд собак дрібних порід проводять на столі, тому вам необхідно заздалегідь навчити собаку стояти. Ставте його кожен день вдома на стіл, оглядайте зуби, гладьте, давайте іншим. Собака має звикнути до чужих доторків, щоб гідно вести себе в ринзі. Незважаючи на невеликий зріст, мопс має міцний тип конституції. Він компактний, підкреслено квадратний, з великою головою і складчастою мордочкою, гливиним загривком та, звісно, із скрученим у завиток хвостом. У всій його зовнішності відчувається міць і сила. Та, звісно, не слід забувати і про характер – живий, рухливий, сміливий та енергійний. Ну і маленький секрет від маленької компанії. Якщо у вашому будинку з'явився мопс, за якийсь час з'явиться другий. Мопс створює в домі неповторну атмосферу любові, ніжності, а також потік невичерпного життєлюбства та позитиву.